Це пан Тиберій, житель села Велика Добронщина Ужгородщини, який разом з родиною десяток років займається вирощуванням ранніх овочів. Чоловік, як і більшість тутешніх, має теплицю площею 400 гектари, а город 12 сотин наразі посадив редиску. За два тижні планує зібрати врожай. Сот селеста. Починаємо садити редиску найскоріше в лютому. Місяць вже дозріває у парниках. Періодично поливаємо її, а потім вибираємо. Після збору врожаю редиски садимо солодкий сорт кукурудзи, а в липні вже її продаватимемо оптом. 22 гривень було в прошлому року, 1 кілограм. Фу, 10, та сказали, що 10. Якщо нету сезон, то такого починаємо. А це пані Єлизавета. Її господарство поруч. Разом з мамою вирощують ранню картоплю. Урожай збирають в кінці травня. З 15 сотин городу 10 виділили під картоплю, решту – під перець. Посадимо картошку ранні. Тепер десь тиждень, що посадили. Закриваємо. Потім вибираємо через 2 місяці. Потім посадимо перець красний. Помолимо, посушимо, помолимо. Та вибираємо картошку, потім продаємо те, що треба, а оставимо на другий рік суби посадення, що йде. А який сорт картошки садите? Рів'єра. Такі теплиці тут практично в кожному дворогосподарстві. Попри карантин, робота кипить. Ціле село спеціалізується на вирощуванні молодої картоплі, редиски, кукурудзи і відомої на всю країну добронської паприки. Продають гуртом, вантажні машини приїжджають в село і скуповують овочі, здебільшого зі Львова. Тутешні кажуть, зараз бізнес не дуже вигідний, родину на зароблені гроші не прокорміш, тому доводиться паралельно працювати ще десь або ж їхати на заробітки. Попри все, сподіваються на гарний урожай та вигідну роботу на землі. Ну а про земельні питання, ринок та надії власників паїв більше дивіться у підсумковій програмі «7 днів».